Периметр, правда, доставка Литванцева навіть опинився, страхуючи партнерів, намагаючись таким чином убезпечити себе від удару з цієї зони, а зрештою у штурма як мінімум низка футболістів, які спроможні на подібний випад із такої дистанції, маю на увазі за меж штрафного. Залишається тим часом Іван Хачеріді на газоні, і потрібна допомога медиків, як показував не арбітр цього матчу. Дай Боже, щоб все гаразд було із українським центральним захисником, тому що чи не найприкріше отримати проблеми зі здоров'ям саме в рамках тренувального підготовчого процесу. Ну, їх взагалі завжди отримати, м'яко кажучи, не хочеться. Ну, саме в запасі на перший тайм тільки Олег Гусів, Владислав Олексєв, нагадаю, і Володимир Маханьков ще на лаві теж перебуває. Але сподіваємося, що Євген зможе продовжити поєдинок. Хоча поки що ось цей ракурс трансляції, ну і те, що я бачу безпосередньо відбувається на полі, не додає оптимізму. Звісно, ось такий напружений вираз обличчя і відповідний погляд у асистента Олександра Хацкевича. Він зараз з іншого боку безпосередньо має змогу простежити за командою із вищої точки.